Отже, ефір каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». До нашої студії вже завітала гостя, і сьогодні я хочу її представити. Це заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області Олена Яківна Романченко. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, глядачам хочу анонсувати про те, що ми сьогодні будемо говорити про зміни в пенсійному забезпеченні. І ці зміни вступлять в силу з 1 липня 2016 року. Пані Олена, я знаю, що в першу чергу зміни торкнуться внутрішньопереміщених осіб, інакше кажучи, переселенців. Як саме вони їх торкнуться і про які зміни будемо говорити? Так, дійсно, ті зміни, які відбуватимуться у нас у законодавстві з 1 липня цього року, вони стосуються в першу чергу осіб, які переїхали до нас з Донецької або Луганської області, тобто внутрішньо переміщених осіб. І ще в березні урядом було прийнято постанову, якою було дещо змінено порядок виплати їхніх соціальних виплат. Зокрема, з 1 липня всі переселенці повинні відкрити рахунки в Державному ощадному банку для того, щоб в подальшому виплата пенсії їм здійснювалася тільки через цю установу. Тобто ті переселенці, які отримують пенсію на сьогодні через поштові відділення або через інші банківські установи, вони повинні звернутися в Ощадбанк із паспортом, кодом, довідкою внутрішньо переміщеної особи і пенсійним посвідченням. На підставі цих документів в Ощадному банку відкривається рахунок. Потім у нас є домовленість з банком, що вони протягом 1-2 днів передають нам заяву цього пенсіонера, і ми в пенсійному фонді переводимо виплату пенсії на Ощадний банк. Тобто з липня місяця всі, хто звернувся в Ощадний банк, всі, хто відкрив рахунок, будуть отримувати пенсію через Ощадний банк. Але б я хотіла звернутися до наших глядачів, тому що дуже багато питань від пенсіонерів надходить саме з приводу порядку виплати пенсій, тому що деякі думають, що всі пенсіонери повинні переходити на Державний ощадний банк. Я хочу запевнити, що всіх інших пенсіонерів, які отримують пенсію через інші банки або через поштові відділення, це не стосується. Це стосується тільки переселенців, тільки тих осіб, які переїхали до нас із Донецької або Луганської області. Тобто ця постанова стосується виключно їх. Зрозуміло. До Ощадного банку потрібно звернутися протягом червня, так розумію. Так? Якщо звернеться людина 30 червня, останній день місяця, чи буде нарахована пенсія у липні? Чи, можливо, якось інакше її отримують пізніше? Якщо людина звернеться уже наприкінці червня або навіть у липні місяці, звичайно, пенсія на червень нарахована не буде, тому що ми нарахування здійснюємо, ну, десь 29-30 червня у нас буде здійснюватися нарахування липневих пенсій. Але якщо вона відкриє рахунок наприкінці червня або навіть у липні і потім звернеться до пенсійного фонду, то ми додатковими відомостями зможемо їй здійснити виплату у липні місяці. Але це стосується тільки тих переселенців, у яких довідки внутрішньо переміщеної особи будуть дійсними на час звернення. Тобто це стосуватиметься тільки тих осіб, які у нас в червні вже отримували пенсію. Тому що є певна категорія переселенців у зв'язку із тим, що вони не подовжили термін дії своєї довідки, у них сплив термін дії довідки, виплата пенсії на червень була їм припинена. Там дещо інший порядок, там вже треба, знову ж таки, прийняти низку постанов Кабміну, де змінено порядок поновлення, відновлення цих виплат. Тобто їм треба буде звертатися, верніше, ми будемо передавати списки цих осіб на відповідні комісії, комісії вже будуть приймати рішення про поновлення їм виплати. Питання дуже важливе. Давайте так коротко підсумуємо, які документи потрібно взяти з собою в Ощадбанк переселенцям. В Ощадбанк необхідно взяти паспорт, ідентифікаційний код, довідку внутрішньо переміщеної особи і пенсійне посвідчення. Але після цього, крім цього, що будуть відкриватися рахунки в Ощадбанку, і ще будуть виготовлятися саме для цієї категорії осіб платіжні картки, які одночасно будуть і пенсійними посвідченнями. Цю роботу здійснюють працівники пенсійного фонду. Тобто людина звертається до нас, переселенець, знову ж, із тими ж самими документами, які в Ощадбанк, плюс додає фотографію 3×4. Одну. Одну. Так. Ми заповнюємо заяву, спеціаліст пенсійного фонду заповнює заяву,
роздруковує її, пенсіонер підписує цю заяву, ми вклеюємо фото, скануємо всі документи і цю електронну версію пенсійного посвідчення направляємо до Пенсійного фонду України, там, де будуть виготовлятися оці платіжні картки, які одночасно будуть пенсійними посвідченнями. І протягом 30 днів будуть виготовлятися ці пластикові платіжні картки, і потім пенсіонер зможе їх отримати у тому відділенні банку, яке він вкаже у своїй заяві, де йому зручно. Також хочу вас поцікавитися про зміни у податковому кодексі. Ось мені відомо, що незабаром зміниться розмір пенсії, що буде оподатковуватися. Коли саме і кого в першу чергу це буде стосуватися? Зміни до податкового кодексу прийнято, внесено законом від 2 червня цього року. І набувають вони чинності з 1 липня. Так само. З 1 липня це буде стосуватися пенсіонерів, у яких пенсія перевищує 10 740 гривень, тобто 10 прожиткових мінімумів станом на 1 січня цього року. На 1 січня цього року прожитковий мінімум становив 1074, відповідно, 10 його розмірів – це 10 740 гривень. Тобто, якщо до липня місяця оподатковувалися пенсії, які перевищували 4 134 гривні, то з 1 липня пенсії оподатковуватимуться ті, які перевищують 10 740 гривень. Тобто це стосуватиметься це тільки незначної кількості людей, які отримують пенсію в такому розмірі. Всіх інших це не стосуватиметься. Дуже багато питань задавали саме працюючі пенсіонери. Вони чомусь вирішили, що ці зміни будуть стосуватися їх так само. Але я хочу сказати, що внесено зміни лише до податкового кодексу, а до особливого порядку виплати пенсій працюючим пенсіонерам змін не вносилось. Тому працюючі пенсіонери у нас отримують 85% від призначеного розміру. Вони так і будуть продовжувати отримувати ці кошти. Це стосується тільки пенсіонерів, у яких високі пенсії. Пані Олена, на завершення нашої розмови я хочу зазначити і глядачам розказати, що сьогодні ви працювали на гарячій телефонній лінії. Знаю, що дуже багато телефонних дзвінків до вас поступило. Найосновніше питання, з якими зверталися до вас сьогодні мешканці нашого регіону? Ну, основні питання, мабуть, я і озвучила сьогодні на передачі. Це були питання, і дзвонили внутрішньо переміщені особи, питали про порядок виплати з 1 липня. І звичайні громадяни були стурбовані тим, що їм виплата пенсії припиняється, якщо вони не переведуть на Ощадбанк. Але я знову ж повторюю, що це стосується тільки переселенців. І дзвонили, телефонували працюючі пенсіонери, цікавилися, чи як буде змінена їхня пенсія з 1 липня цього року. І питання були ще про перерахунок пенсії з 1 травня, тобто досить широкий спектр питань висвітлювалися сьогодні. Тобто питань багато, і всі, хто телефонував, отримали вичерпні відповіді, так? Ну, сподіваюся, що так. Що ж, я дуже дякую вам за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Глядачам нагадаю, що в темі дня говорили з заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області Оленою Романченко. І такою була тема дня. Побачимося в ефірі каналу «Кірад», як завжди, вже незабаром.